Україні, Одесі. Я знаю, що у вас сьогодні пасмурно. Ну, не дивлячись на те, бо сьогодні сонечко таке ви зустріли на терасі. Повірте мені, завтра у вас буде сонце. І не дай Бог, ви завтра до мене зайдете на ефір і скажете, що у вас не сонце, то того я не знаю. То буде страх Божий. Кам'янець-Подільському, Великій Вітанічко, Краматорську, Великій Вітанічко, Києво, Кіровоградській області, Великій Вітанічко. Одеса, мама, Одеса вітає чарівну мавку. Дякую, Сашко, доброго вечора. Рівненська область, з вами на зв'язочку. Привіт. Танюшко, сонечко, якщо ти мене ще бачиш, та що вас?